Уявіть торт, який нагадує смак улюбленого Kinder Bueno, ніжний шоколадний із горішками. Я покажу вам простий рецепт, з яким впорається кожен. Поїхали! Розпочнемо з фундаменту нашого десерту – ніжного шоколадного бісквіту. У глибоку миску вбиваємо 5 яєць категорії S1. Дуже важливо, щоб вони були кімнатної температури. Так вони краще зіб'ються і тісто рівномірно підніметься під час випікання. До яєць додаємо пів чайної ложки солі для балансу смаку та 150 г цукру і збиваємо міксером до густої, пухкої, світлої піни. Починаємо збивати на першій швидкості і поступово збільшуємо до максимальної. Така маса нам не підходить, вона ще занадто рідка і не має потрібного об'єму. Продовжуємо збивати. Якщо ви не впевнені в потужності вашого міксера, окремо збийте білки та поступово введіть жовтки. Щоб перевірити, чи яйця достатньо збиті, проводимо ложкою по поверхні. Якщо залишається чіткий слід, все готово. Тепер додаємо 50 мл води кімнатної температури та на мінімальній швидкості міксера швидко об'єднуємо всі інгредієнти, щоб маса не осіла і залишилась пухкою. Завчасно підготуйте сухі інгредієнти. До 115 г борошна додаємо 40 г какао-порошку та 1 чайну ложку розпушувача з невеликою гіркою. Добре перемішуємо до однорідності, щоб какао та розпушувач рівномірно розподілились в борошні. Отриману суху суміш просіюємо у 2 етапи до збитих яєць та перемішуємо вінчиком або лопаткою обережними рухами знизу вгору в одному напрямку, щоб маса залишалась повітряною. В цей час вже повинна розігріватись духовка до 175 градусів, щоб тісто довго не стояло і не втрачало свою повітряність. Також повинна бути підготовлена форма для випікання. Я використовую розсувне кільце діаметром 20 см. Дно застелила 2 шарами фольги і щільно притиснула до форми, щоб тісто не витікало під час випікання. Ставимо форму на деко та виливаємо тісто. Якщо помічаю на дні недомішане борошно, одразу обережно перемішую його в мисці, щоб маса залишалась однорідною. Тепер беру паличку і, починаючи з центру, малюю по дну спіраль. Це допомагає рівномірно розподілити тісто. Ставимо випікатися в розігріту духовку до 175 градусів на 35 хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Готовність бісквіту перевіряємо, проткнувши його у центрі дерев'яною паличкою. Вона повинна виходити сухою та чистою. Після того, як бісквіт трішки охолоне, акуратно проводимо тонким ножем уздовж країв і відділяємо його від форми. Тепер ми з легкістю можемо вийняти його з форми. Бісквіт виходить рівний, пружній та з насиченим шоколадним смаком. Ідеальна основа для десерту. Перекладаємо бісквіт на решітку догори дриком, обережно знімаємо фольгу та залишаємо до повного охолодження. Бісквіт виходить заввишки 6 см. Після того, як бісквіт повністю охолов, щільно загортаємо його в харчову плівку та ставимо в холодильник на декілька годин або на ніч. Це допомагає бісквіту стати більш щільним і легше різатись. Переходимо до приготування крему. У сотейник з товстим дном вливаємо 320 мл молока. Щоб не було грудочок, просію чи додаю 15 г кукурудзяного крохмалю. Якщо крохмалю немає, його можна замінити 20 грамами борошна. За допомогою вінчика перемішуємо, поки крохмаль повністю не розчиниться в молоці. Додаємо до суміші 90 г цукру. Та вбиваємо 2 яйця категорії S1. Далі добре перемішуємо вінчиком до однорідності і після цього ставимо суміш заварюватися на плиту. Заварюємо на середньому вогні, постійно помішуючи вінчиком, щоб суміш рівномірно прогрівалась і не пригоріла. Спочатку помішуємо не інтенсивно, а коли крем почне загущуватись, збільшуємо швидкість, щоб не утворились грудочки. Після закипання проварюємо 1 хвилину, щоб проварився крохмаль, та знімаємо з плити. У гарячий крем додаємо 10 г ванільного цукру або дрібку ваніліну та 80 г молочного шоколаду. Перемішуємо вінчиком до повного розчинення і однорідності.
Завдяки тому, що крем гарячий, інгредієнти легко з'єднуються без жодних труднощів. Маса набуває привабливого шоколадного кольору. Зачищаємо стінки сотейника та накриваємо крем харчовою плівкою в контакт. Потрібно, щоб заварна основа повністю охолола до кімнатної температури. Щоб прискорити цей процес, ставлю сотейник у більшу миску з холодною водою та додаю лід. Так маса охолоне швидше, а вода довше буде залишатися холодною. Переходимо до збивання масла. Якщо в кімнаті дуже спекотно, поставте миску у ємність із холодною водою. Так воно не розтане під час збивання. Для рецепту знадобиться 250 г масла, м'якого, але не розтанувшого. Перекладаємо його в миску для збивання. Тепер збиваємо міксером на першій швидкості 1-2 хвилини, поки масло не стане пухким та світлим. Зупиняємось, щоб зачистити масло зі стінок миски, щоб все рівномірно збилось, та продовжуємо збивати ще 1-2 хвилини. В результаті масло повинно стати пухким, світлим і кремоподібним. Тепер по 1 столовій ложці додаємо 80 г згущеного молока кімнатної температури. Після кожної порції збиваємо до повної однорідності. Після додавання останньої порції згущеного молока зачищаємо стінки миски і знову збиваємо. Весь час працюємо на мінімальних обертах міксера. Тепер по 1 столовій ложці додаємо охолоджену заварну основу. Кожну порцію збиваємо до повного об'єднання з маслом. А тепер дивіться і не повторюйте мою помилку. Я почала спішити і додала відразу 3 столові ложки заварної основи, і крем почав розшаровуватись. Щоб виправити ситуацію, ставлю миску з кремом у теплу воду, щоб крем трішки розтанув, та без зупину помішую лопаткою, поки він знову не стане однорідним. Різницю важко не відчути. Відкладаємо 200 г крему, якщо плануєте прикрасити торт. Якщо ні, то вистачить 50 для верхівки. Ще знадобиться 120 г горіхів, мигдалю або фундуку. Якщо вони не смажені, підсушуємо на сухій сковорідці, після чого подрібнюємо у крихту за допомогою блендера або ножа. Додаємо їх до крему та перемішуємо до однорідності. Дістаємо бісквіт з холодильника, звільняємо від плівки та розрізаємо на 3 рівні частини. Я спочатку роблю насічку ножем по колу, потім вставляю в неї нитку, схрещую та обережно розрізаю. Завдяки такому способу виходить завжди рівно та акуратно. Переходимо до збірки торта. Викладаємо перший корж на дошку для збірки. Для просочення нам знадобиться 100 мл теплого молока та 30 г молочного шоколаду. Шоколад розчиняємо в молоці та добре перемішуємо до однорідності. Даємо суміші охолонути та рівномірно просочуємо перший корж. Збирати торт буду в кільці з ацетатною плівкою всередині. Крем поділяю на 2 рівні частини. Одну частину викладаю на корж і рівномірно розрівнюю. Далі викладаю другий корж, злегка притискаю його долонею, щоб він добре ліг на крем. Потім знову просочую шоколадним молоком. Викладаємо другу частину крему та знову розрівнюємо. Накриваємо останнім коржем, притискаємо та просочуємо. Обмазуємо верхній корж тонким шаром крему, який ми відклали. Далі накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на стабілізацію. Після того, як торт охолов і стабілізувався, знімаю кільце та обережно прибираю ацетатну плівку. Далі за допомогою шпателя вирівнюю крем на верхівці торта. Залишилось мінімально його прикрасити. Для посипки змішую пів столової ложки какао та цукрової пудри. Потім через сито просіюю на верхівку торта. Далі відсаджую по колу крем, який відклала раніше, та викладаю шматочки Kinder Bueno. Ось і все, наш торт готовий. Готувати його зовсім не складно, а результат точно потішить вас і ваших рідних. Якщо вам сподобався рецепт, підпишіться на канал, підтримайте відео лайком та поділіться своїми враженнями в коментарях. До зустрічі в наступному відео!